Із побажаннями миру, злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного вас вітає Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр» і передача «Тема». Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І сьогодні ми говоримо, власне, в День Незалежності, говоримо про те, чи стане ота люстрація, очищення влади пересторогою для тих, хто найближчим часом прийде у владні кабінети, прийде в обласні ради, районні ради, в сільські та селищні ради. Чим що саме загрожує нашій незалежності, нашій суверенності? І що повинен зробити кожен із нас, аби у владу прийшли чесні, справедливі і патріотичні політики? Чому в конкретному районі якийсь там корупціонер, який сидить вже 10 чи 15 років в тій самій райадміністрації чи обласній, він зараз перемалювався і далі сидить? По Хмельницькій області щойно я дав доручення. Завтра сюди приїжджає комісія Міністерства юстиції України з комплексною перевіркою закону України про люстрацію. Сказано, зроблено. В обласному центрі розпочала свою роботу столична комісія з питань люстрації. Її керівник Тетяна Козаченко вкотре зазначила, хто ж все ж таки підпадає під закон про очищення влади. Фактично він забороняє людям, які займали найвищі посади в державі, тривалий час або під час трагічних подій і не пішли за власним бажанням і були частиною системи, яка насправді не справилась з управлінням і довела країну до того стану, який ми маємо, вони більш не мають права протягом терміну, зазначеного закону, мати доступ до державної служби. Тетяна Козаченко зазначила, в області під час революційних подій не було затримано жодного активіста Євромайдану, а також не було порушено кримінальних проваджень. Відповідно до закону, представники правоохоронних органів, які підпадають під застосування заборон, це ті люди, які вчиняли, фактично порушували права і свободи громадянського населення, чинили дії проти активістів, щодо яких було застосовано звільнення від відповідальності. І виявилося, що в МВС і в прокуратурі такої жодної особи не встановлено. Виявилося, що вас, взагалі щодо осіб, що тут відбувалося, щодо громадян, до активістів, не було застосовано ані затримань, ані кримінальних проваджень, ані адміністративних проваджень. Все, що я знала, що було звільнено виключно 7 працівників МВС. За попередніми даними люстраційної комісії, у Хмельницькій області немає осіб, котрі підпадали під закон про очищення влади. Відповідно до посад, зазначених в законі, таких осіб не виявлено. Якщо ж така особа все ж працює в державних органах, рішення про її звільнення може приймати лише її безпосередній керівник. В будь-якому випадку рішення про звільнення того чи іншого чиновника приймає його керівництво. Ви маєте говорити обов'язково з керівником, далі ви маєте обов'язково співпрацювати зі ЗМІ, з громадськими організаціями, а не так, що є якась умовна інформація, яка десь умовно існує, а ніхто не може розібратися, в чому власне проблема, і чиновник залишається на своїй посаді. Створено люстраційний реєстр, де зазначені особи, котрі підпадають під закон про очищення влади. Що стосується нових кадрових призначень, представниця громадського люстраційного комітету зазначила. Якщо ви бачите, що відбувається якесь призначення, у вас є сумніви, зайдіть, перевірте. Якщо він є в цьому реєстрі, значить на нього розповсюджується заборона. Якщо немає, не означає, що не розповсюджується. Треба просто з'ясувати цю інформацію. Остаточна інформація щодо усіх керівників державних структур до членів люстраційної комісії надійде лише у п'ятницю. Сьогодні про це все говоримо із гостями студії. Знайомтеся. Алім Володимирович Міщук, голова Ради громадської організації «Хмельницький Майдан» та Вікторія Середюк, голова громадської організації «Автомайдан Хмельниччина». Вітаю вас в нашій студії. Насамперед вітаю вас зі святом. Бажаю, аби все-таки оцей День Незалежності став отією відправною точкою до справді мирного, щасливого і обов'язково суверенного, неподільного існування життя нашої країни і добробуту кожної нашої родини. Пане Алімо, насамперед хочу поставити перше питання вам. От, власне, чи приїжджали наші київські люстратори на Хмельниччину?
ваше ставлення до тих процесів, які відбувалися, тих спічів, які вони тут озвучили? І як ви вважаєте, чи стануть все-таки оті люстраційні процеси, які нині відбуваються в нашій державі, десь з дотриманням законодавства, десь на межі у того законодавства, пересторогою для тих, хто на наступних виборах прийде до влади? Виборчий процес незабаром розпочнеться, де-факто він вже розпочався. Доброго дня, шановні подоляни, вітаю вас святом Незалежності України. Бажаю добра, миру і всього найкращого. Ви знаєте, ми вже 20 років зустрічаємо День Незалежності України, держави, і кожен рік ми думаємо, що оцей рік вже відбудуться зміни кардинальні, вже почнемо жити краще на своїй землі, Богом даній. Все в нас буде виходити так, як треба, ніхто нас не буде дурити, народ у нас працьовитий, якби ще й керівники мали совість, і все б у нас вийшло. Але от вже 20 років ми вертаємося до того самого і все ходимо по кругу. Тому, коли ми говоримо сьогодні про люстраційні процеси, які відбуваються в державі, ну, дійсно, ті люди, політична верхівка, керівництво наше, яке було за Януковича, воно пішло, десь воно в сусідній країні, яка веде з нами війну, помінялася Верховна Рада не до кінця, не докорінно, тому що ті люди, які були за Януковича, десь третя частина, вони знаходяться сьогодні в Верховній Раді, знову ж таки, помінявся Кабінет міністрів, адміністрація президента. Тобто наверху, ви розумієте, так я бачу, що наверху причесали країну. От. Але мені здається, що не більше. Всього-навсього зробили нову укладку, але якщо донизу взяти, то донизу процеси сильно не пішли. І я би не вважав, що наступні вибори, вони теж внесуть, скажімо, кардинальні зміни, тому що вибори, які відбулися до Верховної Ради, це ж був момент для можливої люстрації. От. Ну, як показав наш український славний народ, люстрація людям нашим виходить не зовсім до вподоби, тому що, якщо ми візьмемо нашу славну Хмельниччину, подивимося на склад народних депутатів, які пройшли по мажоритарних округах, де люди могли вибирати, персоналі вибирали. Зрештою, не дуже то люди вникали. Тобто, по суті, не такий страшний той чорт, якого я знаю, ніж той, якого я не знаю. Так? Ні, ну, звичайно. Тому що ну, всі ми люди, перш за все, всі ми українці. І в кожному своє вподобання, в когось є більше совісті, в когось менше совісті є. І так виходить, але люди, в принципі, мали би визначатися, хто ними має керувати, хто має вести країну, хто має їм допомагати робити свій особистий добробут. Але виходить так, що люди, я ж кажу, не зовсім в ці процеси вникають, можливо, і обирають знов тих самих, які були. Тому що Хмельниччина, якщо ми дивимося на Хмельниччину склад, це народні депутати, це в основному депутати, які то в тій чи іншій мірі вони співпрацювали з режимом Януковича, розумієте? От. Тому в мене ілюзій по цих виборах немає. Пані Вікторія, на вашу думку, чи стане пересторогою, от, власне, ті процеси, які відбуваються, ті зміни, одні керівники пішли, начебто відбулися якісь там і нібито судові процеси. Ну, вони частково відбуваються, але кінцевого результату поки що ми не бачимо. Чи стануть вони пересторогою для тих, хто прийде на наступних виборах? Для того, аби, ну, власне, чи будуть вони боятися чергового Майдану, чергового невдоволення людей? Чи будуть вони зважати на своїх виборців, які, власне, приведуть їх до влади на наступних виборах? Ну, власне, якщо брати те, що було на попередніх виборах до Верховної Ради і те, що відбувається, верніше, можна сказати, не відбувається жодної люстрації, то, напевно, що то не є пересторогою наразі для сьогоднішніх можновладців. І я вважаю, що настільки, наскільки зараз недосконалі судді в нас, судова система, це взагалі неможливо. Треба робити якісь законодавчі проекти, треба робити якісь законодавчі зміни, тому що те, що зараз є, ну, кардинально вигідний для влади, але не вигідний для народу закон про люстрацію, ну, це не закон, це дитячий сміх. І те, що була комісія, я вам скажу, ще в перший день, коли пан Яценюк пообіцяв відправити сюди цю комісію, фактично ми вже це розуміли, що це буде так, просто відчіпного називається. Інакше цю комісію не назвати, тому що стільки, скільки людей зараз при владі, які
заслуговують на люстрацію, які підлягають під люстрацію, всі ті люди є при керівних посадах. І наразі, якщо взяти те, що відбувається в нашій ОДА, які люди далі були там звільнені, призначені і все остальне, ну, фактично йде просто ротація. Ротація йде, як і в ОДА, в міській раді, ротація йде в міліції, в прокуратурі. Тобто всі міняються місцями, тим вони собі виграють час. Виграють час, в цей час вони... Просто народ зневірюється, опускає руки, і те, що було на піку революції, патріотизму, цього всього, коли люди піднялися, вони цей час відтягнули, роблячи вид, що вони бояться, що вони дослухаються, що вони нас пускають в кабінети, і вони будуть робити, йти на зустріч людям, патріотам і так далі. Вони цим виграли час, щоб люди зневірилися, дехто заспокоївся, дехто просто махнув рукою, що відбувається те, що було раніше. От таким вони чином виграли час, і зараз фактично я не знаю, чи щось зміниться далі, якщо не буде дійсно на законодавчому рівні прийняти дійсно справжній закон про люстрацію. Я вам скажу більше, в цей час, коли так звана комісія приїхала з Києва робити тут люстрацію, в цей час я була в Маріуполі. Я розмовляла з військовими. І що вони говорять? Саме маріупольці військові. Вони говорять, що в той час, коли прийшли до них сепаратисти, коли зайняли там якусь частину території, що відбулося? Вони говорять, оскільки не відбулася жодна люстрація ні в міліції, ні в чиновників, то ті всі які люди, які були в партії регіонів, які були проти народу, проти патріотів, це люди, які займали певні посади і доволі такі високі звання в міліції, вони перші перейшли на сторону сепаратистів. Вони сказали, це причина того, що вони не пройшли відповідну люстрацію. Якби їх їх би люстрували, їх би зняли, їх забрали від влади, можливо, би зовсім все по-іншому було. В цих регіонах, в яких просто ця люстрація не пройшла. Це були перші люди, які стали сепаратистами, які стали провідниками сепаратистів все далі і далі на українську територію. Тому на сьогоднішній день, якщо ми не будемо робити жодної люстрації, якщо ми не поміняємо закон про люстрацію, ми маємо розуміти, що суверенність нашої держави є під знаком питання. Тому що якщо кожен, хто захоче десь там якісь сепаратистські лозунги, внедрити сюди, на Західну Україну, то їх підтримують ці непролюстровані чиновники. І це дуже страшно. Нині чимало громадських організацій, з огляду на закон про вибори, активно переформатовуються в політичні партії. Як ви ставитесь до таких процесів? І чи це той шлях, яким мають йти громадські організації, аби змінити стан справ в нашій державі? Ну, я дещо пару слів з того, що Віка говорила. Дійсно, закон про люстрацію, який прийнятий Верховною Радою, він куций, недолугий, але він такий, він відображає той склад Верховної Ради, ту волю, в тому числі і президента України, тому що Блок Петра Порошенка. Наскільки вистачає отієї політичної волі? Так, отієї політичної волі. Отакий прийняли закон. І формально цей закон на теренах нашої області формально. Формальний закон формально виконаний. Тому ми ніяких ілюзій не мали, коли зверталися до Яценюка, але ж до кого тут звертатися? Не до Господа ж Бога. От він на небі, а приїхав цілий прем'єр-міністр в Хмельницький. От ми звернулися до нього, що ми вважаємо, що політичні процеси люстрації, ну, не відображають тих завдань, які би власне Революція Гідності ставила. От на що він прислав комісію? У нас ілюзій не було, тому що комісія підійде абсолютно формально до цього. Дійсно, комісія підійшла формально, сказала, всі чиновники по цьому закону пролюстровані і немає можливості. Правда, пан Яценюк казав голові ОДА Загородньому, що треба проявляти політичну волю під час люстрації. От. Ну і виглядає так, що у нашого голови обласної державної адміністрації цієї волі немає. Я вам для прикладу приведу департамент культури. Можна було проілюструвати. Формально пані Трунова не підпадає під люстрацію по закону і говорить голова ОДА, що немає як її проілюструвати, звільнити. Цей департамент був ліквідований культури. І на цей момент всі пішли, які працівники, вони йдуть з цієї роботи, з цієї посади, і Трунова пішла. Був створений новий департамент культури плюс туризму.
міг голова ОДА не призначати, але він знову ж таки перепризначив пані Трунову. Ви знаєте, якщо подивитися на Одесу, то що робить Саакашвілі, він сам йде тим шляхом, йде політичною волею. Він абсолютно всі свої, які є структурні підрозділи в ОДА одеський, він їх переформатовує, і це йому дає привід, формальний привід для того, щоб привести справжню люстрацію на Одещині. У нас дійсно в області немає тієї волі. Я ще скажу, пам'ятаєте, як прийшли партії регіонів, прийшов пан Ядуха, прийшов сюди керувати областю. Ніхто ж не говорив слово люстрація, не люстрація. Він просто всіх повиганяв, хто не хотів піти лягти під партію регіонів, повиганяв. А решта зайшли в партію знайшов регіонів. Знайшов формальну зачіпку. Так, а решта зайшли в партію регіонів, наприклад, пані Лукомська написала заяву і стала членом партії регіонів заради того, щоб лишитися. Ніхто ні з ким не панькався, розумієте? І тоді прийшли люди шляхом голосування, хай підкупу. А тут прийшли люди шляхом на крові прийшли, розумієте? І волі немає, тому і в нас немає ілюзій щодо тієї влади, яка є сьогодні. Тепер щодо питання участі громадських організацій. Так, по суті, зараз одні прийшли, начебто, як громадські організації вже знають, як на те, що вони стануть політичними партіями, чекаючи лише закону. Інші нині швидко намагаються переформатуватися. Ні, як ви ставите? Прикладом такого переформатування є громадська організація «Громада і закон», яка сьогодні стала партією «Громада і закон». Я вам скажу так, розумієте, ми говоримо про громадянське суспільство, але, на жаль, громадянське суспільство у нас, воно ще не настільки зріле. І громадянське суспільство влада не пускає до влади, власне. Влада вважає, що вона самодостатня, особливо теперішня. Вона самодостатня, вона майданівська, хоча якщо подивитися, то там на пальцях майданівці можна перерахувати, а всі решта сиділи в засаді, а сьогодні зайняли великі посади, розумієте? І вони ніяк не можуть зрозуміти, чого це майданівці мають бути при посадах, а не вони. Вони ж класні чиновники, класні спеціалісти. Тому ті люди, які знаходяться в громадському суспільстві, активісти, вони просто змушені заходити в владу, щоб вже зсередини щось міняти. Інакше не виходить. Хоча я вам скажу, система настільки сильна, що вона дуже швидко переварює тих людей нових, які заходять. Ми дивимося, нам кажеться, що нові люди, нова генерація, попадаючи в тенета влади, вони міняються. От. Але інакшого варіанту немає, владу треба йти. І справа в тому, що ми повинні подивитися, що закони, які прийняла Верховна Рада щодо, зокрема, місцевих виборів, закон говорить, що тільки партії висувають. Нема вже самовисування, не може громадська організація висунути, тільки партії. Тобто вони в будь-якому випадку людей ложать під партії. Крім того, партія має набрати 5%. Тобто ми розуміємо, партії, які нові, вони не мають ніякої перспективи. Це треба йти тільки в партії старого зразка, в Батьківщину, в Блок Петра Порошенка. Ну, тобто це формується. Або створювати партію, потім вливатися з нею в стару структуру. Так, але це домовленості. Це домовленості, це знову виходить купі-продай. Це торговля душами. А зрештою випливає, що це торгівля нашої держави Україна. І власне, Вікторія правильно казала. Чим це загрожує? Сьогодні ми говоримо. Суверенність України. Суверенність України і самим існуванням держави. Що може України зробити на сьогоднішній день кожен мешканець Хмельниччини, Хмельницького, загалом України для того, аби ті люди, які є справжніми українцями, ті люди, які є справжніми патріотами, які люблять свою землю, які бажають, аби вона розвивалася, була незалежною, суверенною державою в сім'ї, як писав Шевченко, у вольній нові. Що вони насамперед повинні пам'ятати, йдучи на вибори, роблячи той чи інший крок, заходячи в той чи інший кабінет чиновника? Пані? Я думаю, напевно, що дійсно з тим, що законодавство нас обмежило, що ми не можемо йти без партій, потрібно в першу чергу, щоб громадяни зрозуміли, що той чи інший активіст, та чи інша громадська організація, якщо вона об'єднується з якоюсь партією, йде від висуванцями до якоїсь партії, потрібно в першу чергу розуміти, що нас це змусило законодавство. І аби не полишити всю цю справу, всю цю роботу, ми повинні це зробити. Ми дійсно повинні з кимось співпрацювати, ми дійсно з кимось повинні йти плече в плече. Отже, це буде партія. І наскільки би цього нам не хотілося, ми це зробимо. І ми повинні зайти всередину цієї системи, щоб потихеньку, полегеньку робити відповідні законодавства для народу, заради народу. І відповідні рухи зсередини розвалювати цю всю машину.
цю страшну машину розрухи нашої держави. Тому ми маємо пройти. Чи немає побоювання, що нові люди стануть новими гвинтиками на місці зношених? Те, що ми пережили, напевно, що те, що нам доводиться і зараз переживати, воно є стимулом для того, щоб ми дійсно міняли країну. І я думаю, що люди це повинні розуміти, а на рахунок того, що людина має в день виборів все ж таки подумати, що незважаючи на все, як кажуть, гречкосіяння, незважаючи на всі рейсові автобуси у святі місця, людина має пам'ятати і розуміти, що нікого, ніхто не зобов'язує жодним чином, беручи цю продуктову торбинку, людина має голосувати розумом і голосувати в першу чергу не для себе, а для майбутнього, тобто для дітей, для онуків. Тому що одне покоління минається, яке обрало цю владу, а інше приходить. І щоб інше наше покоління, наші діти не страждали, ми повинні зробити все. Так, нам важко, але ми це зробимо. Нещодавно на Раді Майдану був голова Хмельницької облдержадміністрації Михайло Загородний. У нас є сюжет, ми його переглянемо, а далі прошу прокоментувати. Люструвати не можна помилувати. Хмельницька громада вимагає очищення влади. Це головне послання очільнику області, котрий тримав звіт на черговому засіданні Ради Майдану. Михайло Загородний був не такий категоричний, мовляв, не слід рубати з плеча. Я хочу, щоб всі ті, хто є професіоналами і готові працювати в інтересах громади і області, хай працюють, але якщо ті, хто себе чимось скомпрометували, але ми маємо мати докази того, що вони скомпрометували, ну, докази, не просто емоції казати, що а він там чи щось робив, чи щось говорив. От дати докази того і казати, і кличуть людинка, оце докази того. Якщо ми говоримо про люстрацію, ну повернення портрету Ядухи на дошку пошани, я вже з вами говорив. Ну це, ну взагалі, ну це підніміться, зрозумійте, ну як? Підніміться хтось зараз на другий поверх. Це не був сьогодні. Підніміться хтось на другий поверх. Утім, ніхто не виявив бажання піднятися на другий поверх. Але пристрасті навколо воскреслих портретів попередників не вщухали. Нагадаю, днями в облдержадміністрації відновили імпровізовану дошку, де розмістили портрети очільників Хмельницької облдержадміністрації. Серед них Віталій Олуйко, Віктор Коцемир та Василь Ядуха. Нинішній голова облдержадміністрації так коментує події. Значить, четвер, ранок, має бути зараз прем'єр-міністр. І розуміння того, що вся святковість заключається в тому, що мають бути портрети святкові і так далі. Оце бачення було, оце висли. Я не звертав увагу ні на стіну, ні цей. Ті портрети висіли. Да, вони висіли, потім я їх був зняв, а от посчитали, що в праздничний день треба це повісити обратно. Така відповідь громадськість не влаштувала. Люди вимагали викрити виконавця чорної справи. Виконавець не винен, той, хто повісив завгост, вішав на завгост, пане, будемо переводити стрілки. Питання знято, слава Богу, тому що воно дійсно було недоцільне. Хоча б того, що ви не втік, його треба. Ну, вже зняли. Ну, а, Пруса, я не знаю. Не, зняли всіх. Що ви, зняли всіх. Без вибору, зняли всіх. А, ну. Ну, якщо будете вертати, то ви Ядуху не вертайте, бо разом з Сталіним, з Берією і з Кагановичем. Добре. Та на портретних баталіях тема люстрації не вичерпалася. Я, в першу чергу, як член люстраційного комітету, ще в березні, коли ви казали, що ви пролюструєте, ми вам додатково догонку казали, що ці люди не підпадають за дію про люстрацію. Ми мали ці посади, що ви їх просто оновите команду. Не голі держадміністрації, а начальників департаменту. Ви поки нікого не змінили. З того часу, як в мене з'явився перший заступник, якого я призначив, я вже маю на кого опиратися і ставити завдання. Тобто я думаю, що ви побачите якісь зрушення в цьому напрямку. Отож, громадськість чекає на зміни. Поки що терпляче. Пане Ліма, скажіть, будь ласка, на сьогодні. Свого часу, коли вперше Михайло Загородний прийшов до громадських активістів, він говорив про те, що критикуючи, пропонуйте. Сьогодні. Чи почуті ті пропозиції, які були висловлені громадськими активістами? Ну, то, власне, і особливо ніхто нас і не питав за цей період, поки
нинішній голова адміністрації займає своє високе місце. Просто було домовленість з головою ОДА, пройшло вже тих 100 днів, вже навіть більше пройшло 100 днів його роботи. Ми хотіли почути все-таки, що робиться на теренах області, які основні напрямки діяльності адміністрації, тому що мало інформації, можливо, щось робиться мало інформації. І я вам скажу, в принципі, зустріч, яка відбулася самим фактом цієї зустрічі, а це була зустріч голови ОДА на спільному засіданні громадської ради при ОДА та Ради Майдану. Сам факт зустрічі – це добре, вона переносилась кілька разів, але, скажімо так, виникло певне невдоволення людей після того, як ми поспілкувались, тому що питання все-таки вони, ну як це по-російськи, скомкувалися. Не було того відкритого такого діалогу. Звичайно, ми почули про те, що область приймає активну участь в будівництві споруд захисних на сході. Почули ми, що область має, ну, порівняно непоганий урожай. Але ми не почули, якщо як той урожай продати, за яку ціну, коли ціни нема сьогодні, і що нинішня адміністрація робить, як вони це доносять до уряду, тому що з цією бідою щось треба робити, ціни немає на зерно, на збіжжя. А це, в принципі, сьогодні чи не єдиний ресурс експортний, який держава може продавати. І, тобто питань є багато. Коли ми вийшли на складні питання, якраз виходили на питання люстрації, голови адміністрації виникло якісь проблеми, питання, йому треба було піти. Він проводив нараду, може там ще з кимось зустрічався, але ми просто не встигли поспілкуватися, тому що ми толерантно хотіли підійти до острих питань, але толерантно все-таки. Ну, на жаль, ми не встигли, тому що голова адміністрації пішов. Ми чекали, що ще вернеться, поговоримо, чекали півгодини. На жаль, він проводив нараду, в кабінеті так і не прийшов. От, тому, в принципі, розмова не відбулася, на нашу думку. Чи наші пропозиції, які ми даємо, чують? Я думаю, що не чують. Я наведу один приклад. Сьогоднішній кричущий приклад. Є в нас кардіодиспансер в місті Хмельницькому, обласний кардіодиспансер. І є відділення хірургії, кардіохірургії в обласній лікарні. От наші чиновники від медицини вирішили об'єднати це в одну кучу, і причому це зробити на місці, де є сьогодні кардіодиспансер. Хірургія класна, передові технології, але це коштує, стартують ціни на ці операції від 50, 100, 150 тисяч гривень. Хто собі це може дозволити? А кардіодиспансер, люди приходять, отримали якусь капельницю, підлікувалися і можуть ще якимсь чином жити. Ви розумієте, людям пропонують мерседес, якщо вони не мають гроші на велосипед. І це робиться таким наглим чином. І от буквально на днях голова районної, вибачайте, обласної ради призначив виконуючим обов'язки головного лікаря кардіодиспансера, діючого, практикуючого керівника хірургічного відділення Андрія Кланцу. Тому ми домовилися, що буде комісія створена, громадськість попрацює в цій комісії. Коли ми подали списки громадськості, комісію створили, а громадськості нікого. Ми вчинили бунт на кораблі. В результаті, кілька днів назад, включили кілька наших людей. Але комісія ще не приступила до роботи, а вже призначає голова обласної ради людину, яка фактично буде тягнути на себе. Тобто ми втратимо в області медицину терапевтичну і, власне, будуть людей підводити до операцій. Різати до скальпеля. Тому і це робиться, коли ми говоримо з вами, знову ж таки виходимо на люстрацію. Ви знаєте, часом і не хочеться ту люстрацію робити, не хочеться бігати, тому що замість одних чиновників приходять, як правило, тільки зараз. Тобто, по суті, якісних змін, на вашу думку, не відбувається? Якісних змін не відбувається. Ми потратили час, щоб пішов попередній керівник департаменту охорони здоров'я, прийшов пан Цуглевич, новий, але який новий, коли він член партії регіонів і депутат Кам'янець-Подільської ради від партії регіонів був. Яке ж це нове обличчя, розумієте? Тому воно не міняється. І я вважаю, от візьмемо на освіту. Якщо ми подивимося сьогодні в області, по всіх районах, керівниками управління освіти, ті самі люди, які були, а ми ж знаємо, що фальшування відбувалося, власне, освітяни велику участь в цьому приймали, тому що вони приймають участь в виборах, їх задіюють. І, ну, треба сказати, нема змін. Розумієте, вони не доходять до голови. Що варто зробити? У нас залишається буквально 2 хвилини. Що варто зробити, аби все-таки ті якісні зміни відбулися? Чи запропоновані, скажімо, через тих самих політиків, громадських активістів, скажімо, представників Верховної Ради,
зокрема і від Хмельниччини, законопроекти, пропозиції до законів, до зміни до законів, аби все-таки процес люстрації, процес очищення влади відбувся і більше жодному чиновнику, жодному можновладцю не було повадно вкотре обдурювати народ і спекулювати святими речами, які є для українців. Ну, напевно, що наразі те, що ми маємо дійсно недосконалий закон, але все ж таки є про люстрацію, ми нічого не можемо зробити, зв'язані руки. Напевно, що кожні керівні призначення, посади, все ж таки треба робити комісію створювати, в яку мають долучатися громадські активісти, які дійсно відверто, щиро дивляться, збирають інформацію, які хочуть для себе, для свого народу, для своїх побратимів достойних керівників. Тому таким от чином от комісійно призначати будь-які керівні посади. Це наразі. А далі вже все в руках народу, який має голосувати розумом. Це все в руках нас самих. І ми це маємо розуміти, що нам ніхто не прийде і нічого не зробить. Ми маємо все робити самі і думати треба, коли голосуєш, за кого голосуєш. І тоді має прийти до влади ті керівні органи, які мають робити все для людей. Що ж, на цьому дякую вам. Я думаю, що пам'ятати треба всім, що Україна починається кожного із нас. Дякую, дякую усім вам, хто дякую був у цій порі із нами. Зі святом вас. Це була... Встигаєте. Встигаємо, Від звідки? Від дякую вам, чи просто я вітаюся і все? Перша камера, ти прощаєшся. Угу. Є? Дякую усім, хто був із нами. Це була тема. Побачимось завтра на телеканалі «Поділля Центр».